Слава Україні! Шановні колеги, думаю, кожен з нас, хто спостерігає за тими подіями, які відбуваються зараз в країні, розуміє одну річ – точку неповороту ми пройшли на Майдані. Це відповідальність кожного з нас. Але в першу чергу це відповідальність народних депутатів, це відповідальність міністрів, правоохоронців і суддів. Всіх тих, хто в своїй професії уособлює владу і отримав мандат довіри від українських громадян. Цей парламент взяв на себе відповідальність провести реформи. Вони непрості, вони болючі, можливо, для когось незрозумілі, бо їх оцінять лише через пару років. Але весь цей час нам треба тягнути цю ношу непопулярності для впевненості, що люди обрали правильний вектор і що держава обрала правильний вектор. Реформи потрібні країні, яка пройшла точку неповороту. Звертаю увагу, протягом останніх декількох днів в Одесі сталися дві події, які сколихнули всю країну. Від пожежі в таборі згоріли діти, а фігурантів масових заворушень 2 травня 2014 року виправдав суд. Щоправда, під тиском громадськості декого знову взяли під варту, але такі різні події ілюструють нашу країну і наше життя, наше відношення до оточуючих, і поки кожен з нас буде вважати, що всі безчинства і злочини, і протиправні дії нас оминуть, ми не маємо права сподіватися на краще майбутнє, тому потрібно з цим боротися. Якщо ми здатні сьогодні протистояти зовнішньому ворогу завдяки нашим Збройним силам, то невже протиріччя всередині країни настільки нездоланні? Невже ми не зможемо ці протиріччя побороти для того, щоб не привести до розколу нашу державу? Ми реформували правоохоронну систему і прокуратуру, але її надалі потрібно очищувати від негідників і зрадників. Ми прийняли освітню реформу, але її треба захистити від тих, кому наш вибір на українізацію дуже не подобається. Сьогодні перед нами відповідальність за судову реформу. І добиваючись незалежності суддів, чесних і правосудних рішень, ми розуміли, що шлях непростий, але Україна його пройде. Мені, звичайно, відомо, що нічим не підкреслені популістські заяви з трибуни звучать надто переконливіше. Але коли ми бачимо, що в нас в державі суди досить часто густо приймають рішення не по закону, а по праву грошей, ми повинні з цим боротися. Всі повинні в державі зрозуміти, покарання буде невідворотним за всі злочини, хто що зробив. Силу праву має держава. І я за це виступаю і наголошую, що нам всім потрібно навколо цього об'єднатися. Сила права має перемогти право сили, бо воно є лише в держави. І якщо сьогодні не сформуємо професійні чесні суди, завтра захлинемося від самосудів і розправ. Реваншизм рветься вперед різними шляхами. Реваншистів не цікавить Україна, вони на нас дивляться лише як на територію. А нам потрібно захистити нашу державність. Реваншизм не пройде. Слава Україні! Ми переможемо!